Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Чиабата з твердим сиром по-домашньому. 20 г дріжджів, столова ложка цукру, 400 мл теплої води, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка олії. Все ретельно розмішуємо. Додаємо 600 г пшеничного борошна. Натираємо 200 г твердого сиру та замішуємо тісто. Залишаємо в теплому місці на деякий час, щоб підійшло. Потім перекладаємо в форму, ще залишаємо хвилин на 20, щоб підійшло, та випікаємо у духовці при температурі 180 градусів приблизно 40-50 хвилин. За 15 хвилин до готовності посипаємо тертим твердим сиром. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.